На часі рятувальні будні Хмельниччини. Мене звати Андрій Козак. Вітаю вас. Ви дивитесь служба 101. І спершу коротко про те, що ми для вас підготували. Специфічний врожай, що може вбити. Громадяни масово виявляють боєприпаси часів війни. Ревнивий Отелло ледь не спалив власних дітей. Завадили вогнеборці. Рятівний спорт. У Хмельницькому відбулися чемпіонати з пожежно-прикладного спорту як серед професійних вогнеборців, так і дітлахів. Про це і більше вже за мить, тож не перемикайте, буде цікаво. Майже щотижня рятувальники дістають із води потопельників. І це попри те, що до купального сезону ще далеко. До прикладу, у Полонському районі втопилася 56-річна жінка. Трагедія сталася у селі Білецьке. Поліція повідомила службу порятунку, що у місцевій водойми жіноче тіло. Надзвичайники 17-ї державної пожежно-рятувальної частини витягли бідолашну з води і передали правоохоронцям. Виявилося, що це місцева жителька. Більше подробиць мають з'ясувати правоохоронці. Та це далеко не єдина надзвичайна подія, що сталася в області. У Старосинявському районі у селі Паньківці теж втопилася жінка. Тіло бідолашної рятувальники дістали з колодязя. Відомо лише, що це місцева жителька. Усі обставини смерті мають встановити у поліції. Вода забрала життя і у Хмельницькому. В приватному секторі поблизу Дубівського водоймища рятувальники витягли тіло пенсіонерки. Напередодні жінка зникла. Родичі шукали її 3 доби. Знайшли місцеві жителі і викликали поліцію. 77-річна жінка впала у штучне озерце Копанку та не змогла через густий очерет самостійно вибратися. А поки що рятувальна служба вкотре звертається до вас. Шановні громадяни, якщо вам так кортить поплавати у холодній воді, то хоча б дотримуйтесь елементарних правил, які врятують вам життя. Кличте дітей до екранів, бо за 2 тижні стартують літні канікули. І увага на екран! Не пірнайте у незнайомих місцях. Невідомо, що там може виявитися на дні. Не запливайте далеко від берега на надувних матрасах та на автомобільних камерах. Не обмінюйтеся місцями при русі човнів і катерів. Не боріться із сильною течією, пливіть за течією, поступово наближаючись до берега. Не стрибайте з бортів човнів і катерів. Не намагайтеся вхопитися за технічні засоби, огорожі, буї та знаки. Не відпливайте від перевернутого човна до прибуття допомоги. У селі Кащенці, це Білогірський район, ледь не згорів житловий будинок. На заваді стали вогнеборці. Коли прибули пожежні підрозділи, вогонь охопив понад 40 квадратних метрів покриття будинку. Ліквідацію ускладнював густий дим, тож працювати рятувальникам довелось у засобах захисту органів зору та дихання. Вогонь вдалося вгамувати швидко, відтак ніхто не постраждав. Причина – порушення правил експлуатації пічного опалення. Через ревнощі ледь не загинуло щонайменше 3 людей. 2 з них – діти. Ви запитаєте, до чого тут служба порятунку? Відповідаю. Так сталося, що місцевий Отелло, аби помститися своїй колишній дружині, підпалив хату, де вона проживала разом із дітьми. Якби не вогнеборці, хто знає, чим би усе закінчилося. Подробиці з ухвалого випадку дивіться далі. Знайомтеся, це Інна. Жінка, мати 2 дітей, старшому Костику 7, молодшому Олежику лише 11 місяців. Нещодавно вона та її діти ледь не стали жертвами ревнощів цивільного чоловіка. Батько 2-ї дитини, Олександр, підпалив оселю разом із власним сином. Події тієї ночі жінка й досі згадує з острахом. Все почалося близько 8-ї години вечора. Будучи на підпитку, благовірний прийшов з'ясовувати стосунки, аби відчинили, став вибивати двері. Почав стукати, добре, почав, я вийшла, кажу, не вибивай, кажу, я відкрию двері, почав зразу душити мене. Старший малий вибіг, почав мене відбороняти, ну я міліцію вже визвала. Доки поліція їхала, розповідає Інна, Олександр встиг заховатися в хліві. Його довго шукали, втім знайшли і забрали. Жінка згадує, лишень заспокоїлася, зрозумівши, що небезпека позаду, колишній благовірний почав обривати телефон. Казав, що його відпустили і погрожував спалити хату. Інна каже, тоді подумала, що це тільки слова. Утім, з часом зрозуміла, Олександр уже почав втілювати їх у реальність. Жінка почула гуркіт на горищі. Що робити, каже, не знала, не приховує.
тоді ситуацію врятував старший син. Вже, каже, біже з хати, бо вже горить, каже, мені звідси видно, каже, хапай дитину, каже, старшого і меншого всіх виводь, каже, я вже визиваю пожарну. Пожежні приїхали за кілька хвилин, хату вдалося загасити. Хочу звернутися і подякувати пожарній команді, що була в той вечір. Якби не вони, то хто його знає, що, чим би це все скінчилося. А от жити там й досі немає можливості. Повністю згоріли покрівля і дах. Наразі Інна з молодшим Олежиком мешкає у сусідки. Старший Костик тимчасово проживає у свого батька. Каже, хоче до мами і дуже боїться за неї і за братика. Побоювання із того, що розповідають сусіди, не безпідставні. Адже Олександр і раніше пив, дебоширив і підіймав руку на цивільну дружину. Він пригрожував всю зиму. Всю зиму пригрожував. Я всіх поубиваю. Я чула телефон, по телефону він з кимось говорив, хтось його щось питав. Я їх всіх тут поубиваю і їхнього Костика. Хлопчик дуже налякався і від тої пори дуже став його боятися. Поліцейські кажуть, за скоєне підпал плюс погрози чоловіку світить чималий строк. Провину свою він, до речі, визнав. На даний час в скоєному він зізнався, йому оголошено підозру за двома статтями. Це стаття 129, частина 1 Кримінального кодексу України, це погроза вбивством. Санкції статті передбачають до 3 років позбавлення волі. І стаття 194, частина 2, це знищення або пошкодження майна шляхом підпалу. Санкція статті передбачає від 3 до 10 років позбавлення волі. Коли звичайні трударі лише сіють і саджають, рятувальники вже давно збирають щедрий врожай. Так, не дивуйтеся, бо далі мова піде про специфічний врожай – боєприпасів часів війни, які більше 70 років пролежали в землі, проте досі несуть смертельну небезпеку. Спершу 76-мм артснаряд виявили у селі Жабче, це Старокостянтинівський район. Громадяни наштовхнулися на нього на городі. Трохи згодом на Шепетівщині у селі Красносілка селяни теж порвалися на землі і виявили 152-мм артзагрозу. А у Славутському районі за один день знайшли одразу два боєприпаси, причому один з них, а саме 152-мм артснаряд, поблизу залізничного полотна неподалік села Коломі. Іншу 82-мм мінометну міну громадяни побачили у лісі поблизу села Миньківці. А ще боєприпас знайшли селяни у Жучківцях Хмельницького району. Там теж на городі причаївся 152-мм артснаряд. А у Шепетівці виявили F1. В народі таку гранату звуть лимонкою. До речі, осколки цієї гранати розлітаються аж на 200 метрів, знищуючи усе живе. На Городоччині, в селі Пільний Олексинець, громадяни теж на городі викопали снаряд 76-го калібру. А у лісі поблизу села Давидківці, де так полюбляють відпочивати хмельничани, люди наштовхнулися одразу на три мінометні міни – від 50-го до 82-го калібру. Та це далеко не найбільша партія, яку знайшли нині. В Ізяславському районі з-під землі підняли одразу 13 вибухонебезпечних предметів, 11 артилерійських снарядів від 76 до 152 мм та дві протитанкові міни. Причому такий солідний арсенал виявили на території Плужнянського аграрного професійного ліцею, там, де навчаються діти. А у Полонському районі місцеві жителі натрапили на фугасну авіаційну бомбу 250 кг. Дальність розльоту осколків цієї бомби сягає понад 1500 метрів. Подробиці далі. В селі Кіпченці Полонського району було виявлено підозрілий предмет, зовні схожий на авіаційну бомбу. Копали город і поблизу там така була стара хата, ось, яка вже, мабуть, 70 років там ніхто нічого біля неї не робив. І вирішили почистити такі підступи до цієї будівлі, бо там дуже багато гадюк було, змій. Ось, і коли вони почали чистити і викорчовувати там різні насадження, було виявлено якийсь підозрілий предмет. Далі викликала місцева жителька голову сільради, вони трошечки, скажімо так, розкопали, і така от виникла підозра голови сільради, що це є боєприпаси, яку було вилучено та транспортовано для подальшого знищення. Усього разом піротехнікам служби порятунку вдалося вилучити і успішно знищити на спецполігонах 26 вибухонебезпечних предметів. Як на мене, врожай дійсно щедрий.
В усіх цих випадках біди не сталося лише завдяки грамотним діям громадян і професійності саперів ДСНС. Варто затямити, що хоч і вибухівка пролежала у землі щонайменше 70 років, час на неї мало вплинув. Вона, як і тоді, несе смерть. І ще одне, як показує географія нинішніх виявлень, жоден житель нашої області не застрахований від того, що може натрапити на снаряд чи бомбу. Відтак ви зобов'язані знати, що робити. Кличте дітей і рідню та увага на екран. У разі виявлення боєприпасів або речей за зовнішніми ознаками, схожих на боєприпаси, необхідно негайно припинити всі роботи в районі виявлення вибухонебезпечного предмета, попередити про підозрілий предмет осіб, які знаходяться поряд, вивести або відвести на максимальну відстань усіх людей, не менше 100 метрів, намагаючись рухатись назад по своїх слідах. Позначити місце перебування предмета, а по можливості огородити його за допомогою підручних матеріалів – дощок, гілок, мотузок тощо. Негайно повідомити про знахідку в місцеві органи виконавчої влади, у Державну службу з надзвичайних ситуацій та у МВС. Чітко із зазначенням точної адреси місця знаходження вибухонебезпечного предмета. Очікувати на безпечній відстані від місця знаходження вибухонебезпечного предмета або предмета, схожого на нього, представників органів місцевої влади, Державну службу з надзвичайних ситуацій та МВС, при цьому здійснюючи заходи з недопущення до небезпечної зони інших людей. За 2 тижні – літні канікули, а заодно і старт оздоровчої кампанії 2017. Тим часом рятувальники вже дбають про безпеку дітлахів під час відпочинку у таборах краю. Для цього за круглим столом зібрали керівників дитячих оздоровчих закладів, відповідних департаментів та управлінь. Головний меседж – хто перевірку на безпечність не пройде, дітей приймати не буде. На наступному тижні буде проводитися об'їзд спільно з управлінням, з департаментом освіти і науки, буде створена комісія щодо підготовки оздоровчих закладів. Тому напередодні здійснення цих заходів ми вирішили поспілкуватися. В нас постійно проходять інструктажі. Запрошуємо пожежників до співпраці, вони приїздять в школи, наші учні їдуть в їхні відділення, як я кажу. Постійно привозять і пожежні машини, і показують дітям на практиці, як це все відбувається. Аби запобігти, врятувати, допомогти, потрібна спритність, сила, витривалість і швидкість. Вже 80 років існує такий вид спорту для рятувальників – пожежно-прикладний спорт. Протягом тижня відбулися одразу 2 чемпіонати області. Спершу змагалися професійні рятувальники, а згодом – юнаки. Хто переміг? Дивіться далі. Чемпіонат з пожежно-прикладного спорту серед рятувальників області відбувся у Хмельницькому. Надзвичайники змагалися за першість у 5 дисциплінах. Подолання 100-метрової смуги перешкод, підйом штурмовою драбиною у вікно 4-го поверху навчальної вежі, підйом висувною драбиною у вікно 3-го поверху навчальної вежі, пожежній естафеті та бойовому розгортанні. Це 100-метрова смуга з перешкодами, пожежні рукава є. На бойових машинах, ці, що виїжджають на пожежі, в них також є рукава. І от сам процес з'єднання рукавів, він також як в спорті, так і в буднях пожежників, рятувальників, ми цим займаємось. Вогнеборці наполегливо тренувалися і продемонстрували найкращі результати. Тож перше загальнокомандне місце вибрала команда з Хмельницького. Друге місце посіла команда з міста Нетішин. Третє – команда аварійно-рятувального загону спеціального призначення. Всі переможці змагань нагороджені кубками, грамотами та цінними подарунками від Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Хмельницькій області. Даний чемпіонат призначений для того, щоб вибрати кращих з кращих, для того, щоб сформувати збірну команду Хмельницької області з пожежних спорту, щоб на належному рівні в червні місяці представити збірну області на чемпіонаті України з пожежно-прикладного спорту. 21 команда, 174 спортсмени від 12 до 17 років. Юнаки змагались у пожежно-прикладному спорті. Учасники долали 100-метрову смугу з перешкодами, підіймалися штурмовою драбиною вікно 2-го та 3-го поверхів навчальної вежі, змагалися у пожежній естафеті 4 по 100 метрів та бойовому розгортанні від мотопомпи. Виступають вони в таких ж самих умовах практично, як і дорослі наші команди виступали тиждень назад. Проте дещо змінена програма їм послаблена в плані підйому по штурмовій драбині.
вікно не 4-го поверху, 3-го поверху. От. І 100-метрова смуга з перешкодами – це зниження на, з 2 метрів висота заборів до 1,80 метрів. Командне золото здобули спортсмени-ліцеїсти з міста Кам'янець-Подільський. Срібло за представниками Нетішина, а бронза дісталася юнакам Шепетівки. Моя улюблена дисципліна в гарно-прикладному спорту – це біг 100 метрів. Спочатку перепригувати забор, потім хватаєте рукава, вибігаєте на бум, прибігаєте бум, розкидуєте їх, з'єднуєте між особки, підбігаєте до рака, з'єднуєте гайку з раком, і після рака з'єднуєте ствол і на фініш. Переможці увійдуть до збірної команди, що захищатиме честь Хмельниччини на всеукраїнському чемпіонаті, що має відбутись уже в липні цього року. Пожежно-прикладному спорту цього року виповнюється 80 років. Дисципліна ця складна, однак благородна, запевняють організатори і тренери. До слова, тренують хлопців професійні вогнеборці поза роботою. Пожежно-прикладний спорт розвиває швидкість, спритність, силу і витривалість. Мета подібних змагань – це популяризація здорового способу життя серед молоді, а ще таким чином рятувальники готують нову гідну заміну. І це все, про що ми хотіли вам розповісти сьогодні. Дякую, що дивилися. З вами був Андрій Козак і вся команда служби 101. Зустрінемося, як завжди, за 2 тижні. А поки бережіть себе і свої родини. Та пам'ятайте, раптом що, ми неодмінно прийдемо вам на допомогу. На все добре!